Кілька тижнів на ходу і вже виїзд у столицю. Машина швидкої з Сум до київського Охматдиту привезла одразу двох дітей. Поспішали, щоб маленьким вчасно надали допомогу. Люди теж ждуть. Одні розуміють, що задержки там по дорозі, в зависимості від дороги і транспорту, та другі волнуються, кричать. Чотиримісячну донечку Олени направили в Київ на операцію. Вже одну операцію зробили, хірург приїжджав з Києва к нам в Суми, а тепер на дальше лечення сюди направили. А в шестирічної Даші запалення легені з абсцесом. Мама каже, в дорозі в доньки був жар. Пощастило, що їхали в новій зручній машині швидкої. Дороги дуже добре, да, тепло було, комфортно. Машина взагалі, я навіть не думала, що таку машину дадуть класною. На Сумській станції на добу приймають до 600 викликів, обслуговують усю область. Найчастіше звертаються з проблемами тиску і болями в серці. Я заявочку вашу оформила, зараз відправляю і чекайте бригаду. Швидка, яка напередодні повернулася з Києва, не стоїть без діла, вже їде на виклик у Сумах. У 80-річної Валентини Геращенко дихальна недостатність. Уже вдруге за останні дні їй викликають швидку. Фельдшер підозрює набряк легенів і наполегливо рекомендує ушпиталення. Бабушка, як діла? У машині подають кисень, він завжди на похваті на такий випадок. Їдемо швидко. Швидко, дуже швидко. Фельдшерка каже, в новій автівці швидкої почувається більш упевнено. Машина багатофункціональна, в ній зручно працювати, вона має багато сучасного обладнання, яке допомагає комфортно і швидко забезпечити невідкладну допомогу пацієнтам. Цю машину Сумська станція отримала в межах проєкту «200 швидких для України», як і десятки інших центрів екстреної медичної допомоги по всій країні. За ініціативою президента Володимира Зеленського та за особистим рішенням Ріната Ахметова. Благодаря ініціативі президента фонд Ріната Ахметова ми вже второй раз отримали новий автомобіль. У нас є можливість якісно і швидко оказувати допомогу. Огромне спасибо за це. За рік від початку роботи 200 швидких зможуть врятувати понад мільйон людських життів. Юлія Покідіна, Євген Якунін для інформаційної програми «Дзеркало».